Тільки екстрена допомога. Доросла стоматологія, кажуть медики, внесена до так званого червоного списку, тобто стає повністю платною. Про це йшлося під час засідання виконавчого комітету. Очільниця профільного департаменту Марія Бойко стверджує, Національна служба здоров'я України оплачуватиме тільки невідкладну допомогу. Тобто всіх тих, хто звернулися вночі і ввечері в суботу, це 100% буде оплата. І буде оплачуватися дитяча стоматологія. Тобто із цієї цих 90 тисяч, що оглянуто дітей, проліковано 50, така смішна цифра, запломбовано 50 тисяч 810 зубів. Оці послуги майже відсотків на 70-80 мали би оплачуватися Національною службою здоров'я України. Медики наголошують, місто подбає про пільгові категорії населення, які не мають можливості оплатити послуги приватного стоматолога. Марія Бойко стверджує, для цього з бюджету виділять 400 тисяч гривень. Окрім того, у мерії зараз тривають дискусії щодо збереження посади стоматолога у школах міста.